чемпіонаті преміум-ліги з футзалу приймає участь 104 команди. І хочу сказати, що для нас, як для асоціації мініфутболу футзалу Хмельницької області, це є гордістю, тому що така кількість команд навіть в містах-мільйонниках відсутня. Згідно плану календаря наших змагань, фінал Кубку преміум-ліги запланований на першу декаду лютого місяця. Ну а загалом чемпіон преміум-ліги визначиться всередині березня. І, власне, і чемпіон преміум-ліги представить наш регіон у фіналі аматорської футзальної ліги України.